Мене звати Любомир Ференц і я вітаю усіх телеглядачів каналу АТR, які щойно до нас приєдналися. Залишається менше тижня до президентських виборів. Саме 21 квітня має відбутися другий тур, в якому українці мають визначитися між двома прізвищами – Петро Олексійович Порошенко та Володимир Олександрович Зеленський. І про ці всі речі ми будемо розмовляти із Дмитром Разумковим, спікером штабу кандидата в президенти Володимира Зеленського, та Олесею Яхно, політичною експерткою. Доброго вечора, колеги, я ж можу вас так називати, Добрий так? вечір, звісно. Отже, стадіон так стадіон. Президент Петро Порошенко зустрівся з українцями на Олімпійському стадіоні. Прийшов туди очільник держави на дебати, куди його так довго кликав інший кандидат в президенти Володимир Зеленський. Але той так і не з'явився. Тому дебати перетворилися на прес-конференцію Петра Порошенка, де він відповідав на запитання преси, часом незручні. Подробиці розкаже Олена Стецюк. Нацгвардія, поліція та кінний патруль. За кілька годин до початку дебатів охорону спорткомплексу «Олімпійський» та прилеглих територій посилили. Журналістів запрошують до прес-центру, глядачі прямують до самого стадіону. Українці, бажаючи почути дебати, збираються з боку палацу спорту. Далі ось там за рамками облаштована сцена, звідти лунають патріотичні пісні. Гуртуються у черги, діляться очікуваннями від дебатів та розповідають, навіщо прийшли. В першу чергу підтримати президента Петра Порошенка, який всі ці роки поруч зі мною, поруч з моїми друзями, побратимами захищає соборність України. Я, знаете, участница всех событий, и 4 и 14 года, и пришла сюда, чтобы не пришлось еще один раз, третий раз выходить на Майдан. Багато українців розуміють, що в нас горить хата, багатьом українцям страшно, вони тривожаться. Та люди, давайте вийдемо в реальність, покажемо всім нашим феодалам, від найменших до найбільших, що ми будемо злі, якщо вони впустять сюди москалів. Саме сюди на сцену спочатку й виходить президент Петро Порошенко. Емоційно заявляє, дебати – це ознака демократії. І Україна має бачити, кого обирає, аби не звернути з обраного шляху до Європи і подалі від Росії. Ми нікого не боїмося. Ми робимо все для того, щоб країна дізналася правду. Країна не хоче купувати кота в мішку. Країна повинна обрати справжнього президента, справжнього верховного головнокомандувача. Далі Петро Порошенко прямує до прес-центру. Там же чекає зо 200 журналістів. Місце кандидата Володимира Зеленського порожнє. Та чинний глава держави обіцяє почекати його. Раптом той передумає. Каже, Володимир Зеленський сам запропонував і дебати на стадіоні, і здати аналізи. Підкреслив, наркоманом опонента не називав. Питання ще залишилися, але слід вже ставити крапку на тих аналізах. Я був здивований. Чесно кажучи, я не зрозумів, чому саме, з якого перепугу терміново всі мають бігти, здавати тест. Думаю, може щось, є якась інформація? Ну, прийду, здам. Куди я прийшов? Так, а іншого місця немає на стадіон. Кому здам? Да хто хоче, нехай то і бере. Мені нема чого ховати. А далі відповіді на запитання від преси. Підстав для дострокового припинення повноважень Верховної Ради немає. А можливість для новообраного президента у будь-який час розпустити парламент – шлях до тоталітаризму, заявив Порошенко. Зустріч із кумом Путіна Віктором Медведчуком, каже, припинив відтоді, як загальмувався процес обміну заручників. А 12 квітня звільнив заступника керівника служби зовнішньої розвідки Сергія Семочка. Не оминув президент і тему вступу до ЄС і НАТО, щодо якого його опонент хоче референдум. Чинний гарант каже, референдум буде, але пізніше, і стосуватиметься іншого питання. Спочатку подається заявка на вступ, тоді, коли ми відповідаємо критеріям, а референдум проводиться не з питання йти чи не йти. Народ визначився, я ще раз хочу сказати. І не треба його затягувати в манівці, бо це є путінський сценарій. Наостанок Петро Порошенко ще раз покликав опонента на дебати, зокрема 19 квітня на Суспільне телебачення, та заявив, доля країни в небезпеці. Виборча кампанія схожа на німе кіно з віртуальним кандидатом, а ще непокоїть підтримка опонента в країні-агресорці. І щодо моделі поведінки по відношенню до ворогів і агресорів. Не випросимо і не вимолимо долю України в Путіна. Я наголошував, що Москва
сльозам не вірить. Мені не подобається, коли у нас всі, починаючи від Жириновського і закінчуючи Азаровим, починаючи від Януковича і закінчуючи Зюгановим, підтримують президента моєї країни. А далі очільник держави попрямував на вулицю до людей. Вже на сцені коротка імпровізація, присвячена кандидату, чиє місце за трибуною прес-центру так і залишилося порожнім. Ти казала, у неділю підем разом на дебати. Я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. А потім президент запропонував українцям зробити спільне фото на тому ж Олімпійському, аби показати, що чекали на другого кандидата і на самому стадіоні. Тисячі тих, хто слухав біля сцени, попрямували на зелене поле стадіону під марш нової армії. Це ж були не дебати. Ми всі розуміли, чого чекати, що це не кандидат, це просто віртуальна якась оболонка, яку кожен надуває тим, чим хоче. Я думаю, що президентом повинна бути освічена людина, повинен бути в першу чергу патріот України, який завжди готовий на діалог з своїм народом. А той, хто ховається, віртуальний, це не президент, це фейк. Я дуже хочу думати про те, що сьогодні є злам в настрої українського суспільства. Злам не з точки зору, щоб підтримати того чи іншого, а в розумінні того, що саме громадяни України є творцями української історії. А для нас, кримських татар, це є збереження надії на те, що ми повернемо Крим, відновимо суверенітет української держави над Кримом. Нарешті прихильники президента на трибунах Олімпійського. Президент перед ними. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. І кульмінація заходу – спільне фото президента Петра Порошенка з українським народом на Олімпійському стадіоні, куди так довго кликав на дебати Володимир Зеленський, але поки так і не дійшов. Олена Стецюк, Асан Емінов і Нікіта Проскурін. Заман. АТР. Ось так пройшла неділя на НСК Олімпійський. За перебігом цих подій спостерігала вся Україна. А сьогодні кандидат президента України Володимир Зеленський закликав президента Петра Порошенка зайнятися справою про вбивство активістки Катерини Гандзюк. Також він закликав посадити Свинарчуків. Відповідне звернення опубліковано на сторінці «Команда Зеленського» у Фейсбуці. Давайте послухаємо. Хочу звернутися до людини, яка займає дуже серйозний пост. Пост президента України. Пане Порошенко, я дуже хочу, щоб ви від «я почув» перейшли до «я зроблю». А саме, посадили вбивць Катерини Гандзюк, посадили Свинарчуків і згадали про те, що ви забули про наших полонених моряків, які зараз сидять за ґратами і чекають, поки ви набігаєтесь по каналах в пошуках Зеленського, наздаєтеся аналізів всім та накричитеся на стадіоні. Будь ласка, зробіть це. Це ваші справи. Бо шоумен може стати президентом. А президент, що став шоуменом, це прикро. Дебати 19-го. Справи щодня. Отже, таке звернення. Перше запитання, пане Дмитре. Я прошу відповідати коротко і лаконічно, бо у нас дуже мало часу. Я розумію звернення Володимира Зеленського, але має відбутися суд, справа Приватбанку, яка буде розглядатися напередодні. Так, має бути винесено окружним судом міста Києва напередодні виборів 19 числа або відразу після виборів 22 числа. Поки що, наскільки я зрозумів, ще невідомо, коли буде це засідання і коли буде винесено рішення цього суду. Однак в мене запитання, теоретично, Володимир Зеленський стає президентом, так? І, наприклад, рішення суду по поверненню Приватбанку Ігору Володимировичу Коломойському може бути те чи інше. І, наприклад, суспільство може бути незгідне і буде записувати такий самий ролик, наприклад, до Володимира Зеленського. Що зробить Володимир Зеленський з Приватбанком? В рамках действующего законодательства. Вы понимаете, какая история?
У нас сегодня Тобто президент не буде мати впливу на суд, правильно? В данной ситуации, да, в данной ситуации, вне зависимости от того, банк принадлежит Коломойскому, банк принадлежит Порошенко, банк принадлежит другим, ну, у нас достаточное количество богатых бизнесменов, которые иногда пытаются, или не иногда, но пытаются влиять на политику этого государства. Президент Зеленский, кандидат в президенты Зеленский говорил о том, что в его администрации не будет замов, групп, курирующих направления безопасности, в теневом плане я имею в виду, судов и тому подобных вещей. Я считаю, что это недопустимо на самом деле, но позиция официальная президента по ряду вопросов, в том числе и этому, наверное, должна иметь место быть. Главное, чтобы это не было расценено как давление на суд. Если мы хотим, чтобы в этой стране наконец-то заработали законы и наконец-то прошла так называемая судебная реформа, потому что то, что мы имеем сегодня, это все что угодно, но не реформа. Мы должны сделать так, чтобы вне зависимости от того, кто сидит на Банковой, Порошенко, Зеленский или кто-либо другой, суды принимали решения в рамках действующего законодательства. Если мы хотим, чтобы в этой стране перестали мы так часто обсуждать коррупцию в эфирах и в повседневной жизни, у нас антикоррупционные органы должны работать без оглядки на то, а что скажет генеральный прокурор, а как это отразится на отношениях с президентом, а как это отразится на отношениях с его администрацией, а как на это посмотрят народные депутаты и тому подобные вещи. Они должны быть автономными, они должны быть независимыми, и они должны быть действительно слепыми по отношению к тому, кто виновен в том или ином злодеянии, вне зависимости от того, какую должность он сьогодні займає. Тобто я правильно зрозумів, що зараз, випускаючи цей ролик, Володимир Зеленський, він натякає на те, що всі органи у нас є залежні від президента? Я не сказал, что все органы у нас зависимы от президента. Ну, наприклад, справу Катерини Гандзюк. Як мав би вирішити президент? Дуже коротко. Я думаю, что у президента должна была бы быть более жесткая позиция, в первую очередь по тому же главе облгосадминистрации, и снимать его с должности не тогда, когда возник вопрос о том, что проиграли первый тур выборов, а все-таки это сделать заранее. И по многим другим аспектам, в том числе, например, по Семочка, и по многим другим решениям, которые начинают звучать сегодня, и звучит риторика о том, что я вас услышал. При всем уважении это очень хорошо и правильно, когда власть слышит своего избирателя и граждан Украины. Проблема заключается в другом. Почему власть считает, что она может слышать избирателя только в промежуток между первым и вторым туром? Что делали все предыдущие 5 лет? То есть тогда президент говорит, я вас раньше не слышал, сейчас я попал с 16% во второй тур и всех начал слышать. При всем уважении к Петру Алексеевичу, я думаю, что это неправильная позиция, не государственная позиция его как політичного деятеля. Пане Олесю, от пан Дмитро, він стверджує, що президент заворушився лише тоді, коли його притиснули. Чому так? Ну, по-перше, мені здається, більш коректно, якщо є представник штабу офіційний від іншого кандидата, все-таки говорити про кандидата, а не про іншого кандидата. Тому що все, що робив або не робив президент, ми будемо говорити також про Володимира. все, що робив або не зробив президент, це є відкритим. І можна подивитися, що було зроблено, навести цифри, а що було не зроблено. Мені здається, в цьому ніякої таємниці немає. І сам президент, як кандидат в тому числі, він мав багато прес-конференцій. От вчора, зокрема, він міг відповісти на запитання будь-кого з журналістів, які були акредитовані, а там було більше, ніж 200 Пані Олесю, якщо президент був такий відкритий, як зараз, так, все б могло бути по-інакшому, погодьтесь. Ну, це виборці, це право виборців голосувати. Але питання, чому не говорять про того кандидата, про якого нічого не відомо, в цьому сенсі, ну, для мене трошки дивно, насправді. Тому що, мені здається, коли приходить нове обличчя, яке не має жодного досвіду, і яке претендує на статус президента, все-таки це обличчя повинно бути саме зацікавлене в тому, щоб якомога більше спілкуватися з засобами масової інформації, а не навпаки. А що зробив чи не зробив президент, то теж, бачите, подвійні стандарти. З одного боку ми чуємо запис, де президент повинен посадити там вбивць, хоча, до речі, щодо губернатора не було подання, а подання було щодо Мангера, він не має відношення взагалі до гілки, до якої має відношення президент. Так само, що стосується... Зняли, але до нього немає подання. Облдержадміністрації, це безпосередньо вертикаль президента. Але немає подання
завдання з боку правоохоронних органів, з боку НАБУ. Вони стосуються інших людей. Очільник облради, очільник облдержадміністрації, це різні речі, і це все-таки я договорю. Да. Тому так само те, що стосується там розслідування по Укроборонпрому, тобто, знаєте, в одному випадку ми кажемо, що тут суд, якщо це стосується Коломойського, а в іншому випадку ми кажемо, що, виявляється, тут не повинен працювати закон, об'єктивний фактор, а повинен сам президент особисто замість суда ще якісь рішення вживати. Яких рішень ще повинен вживати президент, якщо він звільнив того ж Гладковського, якщо слідство веде НАБУ? Тому ці вимоги, ну, мені здається, вони є політично спекулятивними з тим, щоб змінити кут розгляду з власної позиції, хоча Зеленський, я хочу почути, що він обіцяє, да? З того, що він планує робити, змістити кут в бік звинувачень, як це і робилось. Ну, класика жанру. Пане Дмитро, сьогодні понеділок вже пройшов, так, 4 дні до виборів Володимир Зеленський сказав, що представить першу свою п'ятірку і людей, які будуть займати ключові посади у нашій країні. Хто ця п'ятірка? Ну, я думаю, что если Владимир Зеленский сказал, он это сделает до конца второго тура. Эта информация станет достоянием общественности. Я думаю, что я не вправе бежать впереди кандидата в президенты Зеленского и рассказывать о его намерениях по команде. Во-первых, я, наверное, не все знаю. Во-вторых, я думаю, что это будет правильно и корректно, чтобы звучало из его уст, как будущего главы государства. Світові ЗМІ, всі світові ЗМІ хочуть взяти інтерв'ю Володимира Зеленського, і натомість ми запрошуємо Дмитра Разумкова, тому що Дмитро Разумков погоджується, Володимир Зеленський не погоджується. Так? Чому так? Кандидат, який набирає за останніми соціологічними даними майже 70%, боїться камер? Нет, ну, говорить о том, что Зеленский боится камер с учетом его публичной деятельности на протяжении стольких лет, я думаю, что это все что угодно, но это не соответствует действительности. Если мы говорим о его публичной позиции по многим вопросам, она была озвучена и не единожды, она была озвучена и в рамках общения с иностранными СМИ, она была озвучена в рамках общения с региональными СМИ, она была озвучена в рамках общения с украинскими СМИ, она была озвучена в рамках Я на пальцях одної руки вам можу перерахувати інтерв'ю. Тем не менее, их достаточно для того, чтобы донести позицию. Я конкретніше. Дмитро Гордон, Українська Правда і BBC, невелике інтерв'ю. Так, ну це де було спілкування і невелике інтерв'ю незрозумілому інтернет-сайту. Я потім дивився, хто ці люди. В Франції, коли зняли Володимира Зеленського. Це навіть не пальці однієї руки, це 4. Это не все, как минимум, потому что я вам могу привести пример из того, что я помню. Это когда был пресс-ланч с иностранными СМИ, там было, по-моему, 8 различных изданий, The Economist, Bloomberg, Киевпост и ряд других. Я могу привести в качестве примера встречу с бизнес-ассоциациями, которая была в прямом эфире, транслировалась, и, по-моему, она там длилась около 2 или более часов. И многие другие вещи. Я вам могу привести примеры региональных встреч со СМИ. Я понимаю, что всегда нам хочется, чтобы это интервью было наше, да, и особенно если мы говорим о журналистах. Это логично, это правильно, и это Я думаю, українське суспільство вже не цікавить, який це канал буде, які журналісти. Головне, щоб були гострі запитання і були відповіді на ці запитання. Я думаю, что в дебатах, во время дебатов эта возможность будет. И в первую очередь она будет даже не у журналистов, а у украинского общества. Пані Олесю. Я думаю, що тут немає ніякої таємниці, да, що ми маємо такий політтехнологічний підхід, коли кандидат, чим менше він говорить, тим це працює на користь. Але проблема в тому, що, знаєте, коли це робиться з політтехнологічної точки зору, це одна річ. А якщо такої програми дійсно немає і вона апріорі і не планується, то це вже зовсім інше питання. От написав гарний текст Павло Казарін, де він сказав, що це не просто кіт в мішку, да, кандидат, а це мішок для кота або котів, тому що ми можемо потім побачити... Де мішком є Володимир Зеленський саме. Ну, тобто хто всередині не зрозуміло. Ну, звичайно, мені здається, там була одна інформація про тіньовий штаб, а там може і бути їх багато, і мені здається, програма тіньова, вона може бути зовсім інша, тому те, що ми фактично не бачимо жодної позиції Володимира Зеленського, я тут не згодна, що він десь озвучував, навіть на каналі 1+1, який можна назвати дружнім. Ми почули фразу «зуб даю, що я прийду в ефір», і цього не трапилося.
трапилось. І фактично прямого ефіру, не в записі, бо ще на ICTV був в записі ефір, а прямого ефіру його ніде не було. Але це абсолютно тактика з політтехнологічної точки зору зрозуміла, але реально хвилює і те, що наскільки кандидат Зеленський є технічним кандидатом і може стати технічним президентом, і які інтереси можуть бути приховані за тим. Ну, і тих людей, які можуть бути зацікавлені і мають свої інтереси. Хто може бути зацікавлений? Це можуть бути олігархи, наприклад. Да? Це можуть бути люди, які ображені в політиці. Це можуть бути ображені люди, не лише Коломойський, Фірташ може бути. Це можуть бути ображені люди в політиці, які хочуть свої образи таким чином за рахунок Зеленського реалізувати. Це може бути маса людей, ми не знаємо, хто це. І це дуже, я це зараз говорю не з позиції кандидата Порошенка і кандидата Зеленського, і хто там програє і виграє, а в тому сенсі, що це може закласти великі ризикові позиції для суспільства. Тому що якась частина вкладає дійсно сподівання там характеру, там пенсії в 5 разів піднімуться і так далі. А коли ми побачимо повернення, наприклад, інтересів олігархів, це може спровокувати соціальний протест, це може спровокувати інші речі. Я вважаю, що взагалі слабкий президент – це є загроза в цих умовах, які ми зараз маємо. А будь-яка людина, в мене немає якихось суб'єктивних там характеристик по відношенню до Володимира Зеленського. Це міг бути будь-хто інший, Бакарчук той же, наприклад, або хтось інший. Я вважала б так само цю людину, яка не має абсолютно ніякого досвіду, і вона апріорі є слабкою, якщо ми кажемо, наприклад, про міжнародний формат. А потім можуть ці центри, ці коти, наприклад, які пройдуть через мішок, вони можуть почати між собою конкурувати. Хто, наприклад, отримає таку кількість міністрів, а хто отримає владу на цьому напрямку, і це може просто призвести до хаосу. І в цьому сенсі я бачу дуже багато ризиків для України. Першу п'ятірку Володимир Зеленський назве, сподівається, все українське суспільство. Я трохи читав програму, не трохи, я її всю прочитав, так, оскільки готувався, багато розмитих речей. Я одну тезу поєднаю з наступним своїм запитанням. Наприклад, для рівного розвитку регіонів ми перестанемо концентрувати центральні органи влади у Києві. Влада повинна бачити проблеми на місцях, а не з вікон своїх київських кабінетів. Це підніме благоустрій у регіонах і дасть шанс працевлаштування на місцях. Як на мене, достатньо розмита є теза. Однак питання. 5 людей на даному етапі незрозумілі, так? Хто ці будуть 5 людей? На кого преться Володимир Зеленський на місцях? Оце також велике запитання. Мы сейчас говорим о президенте Зеленском. Он будет опираться на тех органах власти, которые ему представлены, скажем так, Конституцией. В первую очередь, если мы говорим о местных органах власти, это глава облгосадминистрации. Это раз. Если мы говорим про политическую силу, есть на сегодняшний момент политическая сила, которая, я думаю, что будет представлена в парламенте осенью с достаточно неплохим результатом. Вот. И в первую очередь на кого будет опираться президент Зеленский, это на граждан Украины. На сегодняшний момент это 70, если верить социологическим исследованиям, а я склонен верить. Всі президенти опиралися на громадян України. Всі. Да. Всі очільники облдержадміністрації, всі, які працювали на місцях, це громадяни України. Це дуже розмита відповідь. Ні, ну подождите, якщо ми... В чому проблема? Я швидко говорю, тому що мало часу. Україна, як така, вона завжди була поділена. І в певному регіоні завжди керувала своя людина. Так, вы говорите завжди должно быть не свой человек в том или ином регионе, а человек, который будет переживать и заботиться об интересах этого региона. Об этом говорил много раз Зеленский, о том, что не должно быть генерального прокурора президентского, да, как мы говорим, это человек президента. Глава службы безопасности Украины, это человек президента. Глава МИДа, это человек президента. Не надо человек президента, надо, чтобы это был генеральный прокурор Украины, которому все равно, кто сидит на Банковой. Не надо, чтобы это был глава службы безопасности президента, а был глава службы безопасности Украины, который будет заниматься не непонятными схемами, да, после которых убирают ряд высоких чиновников службы безопасности Украины, а будет бороться с терроризмом и той агрессией, и проявлениями той агрессии, которая у нас сегодня есть со стороны Российской Федерации. Це ви про кого? Хто мав би боротися?
Я говорю про службу безопасности. Если мы говорим, опять же, про нашу программу, то там написано о том, что нужно убрать у них, скажем так, коммерческую составляющую влияния на бизнес, и чтобы они непосредственно занимались борьбой с элементами как терроризма, так и разведки, которая работает на территории Украины. Это то, что должно быть непосредственно в их зоне ответственности. И многие другие ведомства, которые должны заниматься непосредственно делами государства, а не выстраивать вертикали под президента или кого-то из его окружения. Если мы вернемся к теме по поводу Гладковских, вопрос в другом. Это разные вещи. Президент имеет очень непосредственное отношение к Приватбанку. И вы это прекрасно знаете. А вот непосредственное отношение к назначению на ключевые должности замов секретаря Совета национальной безопасности и обороны, это прямая... Да подождите, но это очень удобная позиция. Назначил, уволил. Очень удобно, это правда. Гладковский уволят. Это неудобно, это правда. Вам не кажется смешным ответ, когда президент выходит и говорит: да я ж не знал. Не, мне кажется, я не знал. Нет, подождите, я не договорила. Я не знал. Ну, дивіться, остання новина у виборчому штабі президента Петра Порошенка стверджує, що кандидат на пост глави держави не може впливати на слідство у справі про розкрадання в оборонці колишнього бізнес-партнера Олега Гладковського. В цей ролик був записаний після звільнення. Тогда возникает вопрос, у него моральная ответственность за назначение таких людей есть или нет? Ну, он должен признать это своей стратегической ошибкой, так как він человека. його звільнив. Нет. Ролик записаний вже давно після звільнення, він про Я що? понимаю. Ну, так ролик про що? Що Ні. вимагає Зеленський? Я не можу зрозуміти. В даному разі. Чи Погандзюк, що він вимагає? Что президент очолив следствие? Вас устраивает, так как... Нет, президент у нас, если мы с вами забыли, это человек, который должен защищать права и свободы граждан, дарованных Конституцией. Правильно? Гарант Конституции... Нет, ну вы сейчас подменяете понятие. Я вам говорю, что он должен отстаивать права и свободы граждан. Если мы говорим про дело Гандзюк, я прекрасно помню и понимаю, что я сказал. Я сказал и про главу, не только про Мангера, который является главой облрады, а я сказал и про главу администрации. Почему? Потому что если мы вспомним заявление отца Гандзюк, то он называл две фамилии. Главы облрады и главы облгосадминистрации. Поэтому я думаю, что здесь могла бы быть более жесткая позиция президента. Давайте на репліку Олесі. Да, ну знову ж таки, повертаючись, президент не видає підозри нікому, і в цьому сенсі все, що я хотіла сказати, що це відео, воно просто неадекватне часу. Там я вже не кажу про моряків. Ця тема, знаєте, використовувати наших воєнних полонених, що там повинен робити. Я одразу згадала Надю Савченко, і там вже Корбан сказав, що і Рубан, і Надя Савченко – це патріоти, і ну, я не буду про це зараз. Але я згадала цю тему, коли, знаєте, вічно звинувачують українську владу, там збирали матерів наших полонених, вели до адміністрації президента. В цей час в Росії паралельно влаштовувалися мітинги під посольством України в Росії і теж з звинувачуваннями України і Росії. Ну, на мій погляд, це взагалі, оце цинічно, там, да, коли взаємне використання теми наших військових полонених іде в Росії, в Україні. Я б такого б не робила, це точно. Не додавати туди політичні спекуляції щодо звинувачень, це вже звична річ. А додавати сюди наших військовополонених, ну, це не зовсім, на мій погляд, ну, це просто цинічно, відверто, скажімо так. После можно тогда да. я отрефлексирую? Если мы говорим с вами о том, что можно, что нельзя, ну... единственный из украинских политиков, который после захвата украинских моряков сказал, что ребята, не пиаритесь на этом, а сделайте так, чтобы вернуть этих моряков домой, это был Зеленский. Это можем поднять, посмотреть, кто что тогда заявлял и кто что говорил. Потом в рамках этой риторики еще выступил Гройсман, после него надо отдать должное. Все остальные попытались из этого сделать политический пиар. На сегодняшний момент про моряков действительно забыли. Слова это не пиар? Вы считаете, если человек выходит, это не пиар? Это и есть пиар. Реально что-то делать, это что-то реально делать. Это когда Европейский Союз, благодаря тесному контакту, непосредственно участию МИДа украинского, президента, когда он принимает резолюции, когда Соединенные Штаты принимают санкции, когда указано, что не будут встречаться, так там тут же... Вы сейчас все рассказываете про иностранные, снова наших партнеров, которые действительно... Внешняя політика, по черзі. От ви, наприклад, Дмитро, ви закидаєте президенту, що Володимир Зеленський сказав, що краще не піаритися, а звільнити тих моряків. От Володимир Зеленський приходить до влади, от конструктивно давайте поговоримо, за скільки він зможе звільнити цих моряків? Я не готов сейчас
сейчас ответить. Так как Но я, по это крайней не мере, готово, смогу... Он вам будет показывать, что реально происходит в этом процессе. Не так, как сейчас во время избирательной кампании все про это забыли. Что сделано за последний месяц президентом, его окружением для того, чтобы вернуть моряков? Конкретно. Есть ответ на этот вопрос? Конечно. Какой? Конкретно, да. За все это время, когда были захвачены наши моряки, как мы знаем, благодаря активной позиции Украины были введены новые Конкретные санкции. шаги за последний новые месяц. санкции Олесь, были это не введены ответ, со но при всем стороны... уважении к вам. В смысле? Санкции В смысле кем не введены? ответ? Санкции Вы считаете, кем что введены? санкции по Крыму это тоже не санкции работает или введены что? кем? Нашими партнерами западными. Мы что Вы считаете, сделали? это не Мы важно? обычно вводим санкции за счет наших партнеров. А как вы хотите, сила или Дмитро, что? ви Я також просто сказали, мы все удивляюсь, будем да. показывать, как это реально происходит. Что это означает? Конкретные действия должны быть показаны, что власть сделала. раз, Мы два, сейчас три. опять же с вами говорим о том, что делают наши партнеры. Надо отдать должное, это правда. Здесь я не могу Что не делает А Володимир что, они Зеленский? делают это абстрактно или что, без Что? Украины? Вы Нет, хотите подожди. сказать, что те санкции, которые введены по Крыму, по Донбассу, это тоже не важно? Это как бы не мы делаем, Бог а кто с вами. это делает? Бог Это с вами. Пушкин Вы сейчас делает. манипулируете, А манипулируете Олеся. вы, Вы да, сейчас потому что манипулируете. Вы говорите, потому что вот это не важно. Вы согласны, да. что Вы мы говорите, что это не важно. принимаем санкции по отношению к России вдогонку за нашими европейскими партнерами? Не так это А происходит? вы считаете, что равноценность санкций украинских и Запада думаю, бьют что по России я одинаково? думаю, что мы Не, как ответьте. государство... Ответьте, вы считаете, Нет, что санкции... я считаю, что так вот это санкции... и Я вам есть договорю ответ, тогда, абсолютно. если можно. Я считаю, что санкции Соединенных Штатов бьют по России больше, нежели Ну, так в украинские. этом есть ответ Можно я ваш, договорю? да. Я считаю, что европейские санкции бьют сильнее. Вот. Но я считаю, что украинские санкции должны идти впереди, потому что война идет между Украиной и Россией. Даже если это во вред то, что мы то есть, а для европейцев это неудобная позиция, да, когда Нет, вводятся санкции? Европейцы считают, что надо любые санкции должны наносить Скажите, вред стране, война с кем агрессору, происходит? а не самой Україні. Олеся, Це тут я правильна з вами не позиція. згоден, тому що санкції також шкодять і європейським країнам. Повірте мені, Штатам. я можу з цифрами А я навіть не кажу, говорити. що вони не шкодять. Я Ну, не що ви? кажу цього, що вони не шкодять. Але І дуже багато там голосів є, які б зняли. країнами, між якими йде війна, це Росія і Україна. Так. І в цьому сенсі, якщо Україна буде робити дії як країна-жертва собі на шкоду, то це не додаватиме нам То есть перемоги. они вводят санкции, а мы вони продолжаем зі сторону. торговать. Удобная Нет, позиция, а очень кто сказал, что мы логично. продолжаем торговать? Я еще, Вот это сейчас я вам спекулятивная тема. задаю началась, вопрос, что на мы который вы не продолжаем отвечаете. торговать. Вы считаете, что страна, против которой совершается агрессия, должна вводить санкции после своих партнеров? А Нет. почему тогда так Я происходит? считаю, что она должна вводить не просто санкции, она должна сокращать количество Раньше наших зависимости партнеров от и, или соответственно, позже? и уязвимости от Раньше Российской или Федерации. позже? Олеся. И она это и делает. Что значит раньше Так или мы позже? вводим позже. Сначала Ну, смотрите, поводили каждый- Штаты, каждые поводили полгода, не, ну, Европа. Каждые полгода давайте Штаты не будемо расширяют сваритися. санкции, и мы должны сидеть и сверять, да, Пане раньше или Дмитрик, позже. коли повернеться Ігор Валерійович Коломойський в Україну? Понятия Після не имею. 21 Вы можете, квітня. обратиться Він повернеться? вы можете обратиться к Игорю Валерьевичу, задать вопрос к нему. Я думаю, я, слава богу, не работаю с ним, не знаком, и я думаю, что мне некорректно комментировать, когда кто куда возвращается. Я би це в питання Украину. поставив Володимиру Зеленському. Я вам думаю, что он тоже не ответил бы на этот вопрос. Чого він тоді стільки разів, понад 10 разів їздив в Женеву і в Тель-Авів? А, І неодноразово їздив з юристом Ігоря Валерійовича Коломойського. Что касаемо Богдана, еще раз повторяюсь, вы можете обратиться к Богдану и получить от него ответ. Він И не насколько прокоментував я журналістам. Ну тогда, извините, І я Володимир точно... Зеленський, ви єдина людина, яка говорить, і тому Я я адресую понимаю. вам, розумієте, в чому проблема? Я думаю, что Владимир Зеленский свободный человек, он может много куда путешествовать, в том числе и туда, куда он летал. Он летал не только в эти государства. Если же вы говорите о Богдане, кому он летал и с кем он общался, давайте каждый будет отвечать за себя. Я думаю, что Богдан сможет на это ответить самостоятельно. Пані Олесю, зараз велика є проблема про недостатню кількість людей у виборчих комісіях. Так, якщо не буде достатньої кількості людей, то вибори можуть не відбутися. Ну, дивіться, це точно питання не до мене, а до офіційних представників штабу. І вчора це питання, якщо я не помиляюсь, звучало і на під час самих дебатів. І там була відповідь, що речник штабу, це Олег Медведєв, він про це розкаже. Але я особисто, якщо говорити про мою позицію, я впевнена, все, що стосується технічної складової і процесу виборів, це все буде забезпечено. І я впевнена, що як перший тур виборів був визнаний одним з таких, який був чесний і
конкурентний, і другий тур буде такий. Я думаю, що це є Тобто Петро Олексійович буде йти до що кінця, це є так? принципова позиція діючого президента забезпечити чесні і демократичні вибори, і він про це сказав. І в мене немає на сьогодні вважати підстав, що цього так не буде. Так само, як перед першим туром виборів говорили багато чого, що може бути одне, і друге, і п'яте, десяте. Я впевнена, що все буде здійснено згідно із дотриманням всіх процедур. Я бачу, пан Петро щось хотів сказати. Правда, Олеся не является работником штаба Петра Алексеевича, поэтому это не совсем в ее сторону вопрос. Если мы говорим о том, что реально происходит в регионах, сегодня было наше заявление, по-моему, в 7 областях идет саботаж со стороны наших оппонентов, дают по 2 человека в комиссию, этого абсолютно недостаточно. Это не повлияет на исход выборов, на самом деле. Победа будет все равно, скорее всего, за тем кандидатом, которого поддержат люди и поддержат сегодня. Но это, опять же, не государственная позиция наших оппонентов. Раз. Два, это игра на руку Российской Федерации. Потому что любая попытка делегитимизировать власть, а если в ряде регионов будут выборы в окружных комиссиях сорваны, то это будет использоваться в качестве механизма очередного российской пропаганды, так как они обычно это делают. Поэтому я надеюсь, что наши оппоненты образумятся и все-таки включатся в этот процесс. Потому что если они этого не сделают, это перекладывается на местные органы власти. Это достаточно тяжело, и я не уверен, что они смогут выполнить эту функцию. Всегда этим занимались штабные структуры кандидатов в президенты. Почему именно такая позиция сегодня? Это вопрос, на который нам действительно с Олесей будет тяжело ответить, поскольку, еще раз повторюсь, она не является сотрудником штаба Петра Олексійовича. Я тут про Роспропаганду, правда, не згадувала з огляду на те, що зранку до ночі там навіть вже пішли шматки фільму «Слуга народу», демонструються на російських федеральних телеканалах. И борды с Петром Алексеевичем и Путиным, которые висят по всей стране. В Украине мы начинаем популяризировать президента страны-агрессора. Для меня, например, это странно. Нет, а это я кто не вижу развесил? ничего. И Вы что? не видите бордов? А я что, вам могу... что вас смущает? Я вижу эти борды. Я считаю, что недопустимо вешать портрет президента страны, с которой мы воюем, на территории нашего государства. Почему? Вы боитесь признаться, что это ваш враг или что ли? Вы не там не написано, что там враг. Там они мило на друг друга смотрят. Вы знаете, боитесь признать, что это враг или что? Я нет. Да. Я не понимаю, зачем... Так президент комментировал, он говорит, что это враг. Вы боитесь в этом борды его признаться зачем вешать? Объясните Потому мне. что он считает своим главным врагом Владимира Путина. В чем я не могу понять, так, в чем для этого надо... Ну, то есть вы всех врагов на борды вешаете? Почему всех? Ну, у нас у страны есть один враг, самый большой. Это Владимир Путин. Так, а чего он раньше не висел? Ну, тогда там два персонажа. Если вы так исходите из этой логики, мы далеко уйдем. Я бы не сравнивал. У нас дуже мало залишається часу. Пане Дмитре, я знову підкреслюю, це питання я б радше адресував до Володимира Зеленського, однак ходите в більшості випадків ви, ще кілька людей, тому хочу вас запитати. Кримсько-татарська національна автономія. Як до цього ставляться в штабі Володимира Зеленського? Сегодня было заявление от команды. Я думаю, что там более чем развернутый дан ответ. Все, кто захотят, смогут ознакомиться. Ви можете поставити. Озвучте її, будь ласка, тому що, можливо, не всі телеглядачі, які зараз нас дивляться, прочитають. Кілька слів. Я думаю, что когда мы вернем Крым, все те проблемы, с которыми столкнулся сегодня крымско-татарский народ, и все те чаяния, которые есть среди кримських татар, они должны будут быть реализованы. Чому лише коли повернеться Крим, якщо зараз в Конституційному суді... Це механізм повернення Криму, один з механізмів. Чому аж після повернення Криму Вы зараз не понимаете, можна? если мы говорим про юридический механизм, то, к сожалению, Российская Федерация абсолютно с нигилизмом относится к любым юридическим механизмам. Если вы даже проведете аналогию с так называемым референдумом, это все что угодно было в 2014 году, но это не референдум. Точно так же, как потом они повторяли эту же историю в Донбассе под стволами автоматов, пулеметов и танков. Поэтому говорить о том, что Российская Федерация будет как-то обращать на международные нормы юридические, к сожалению, сегодня не приходится. Потому что если бы они хотя бы маломальски смотрели то, что они делают через призму международного законодательства, у нас бы сегодня не было оккупированного, аннексированного Крыма, и у нас, скорее всего, не было бы тех событий, которые мы видим на востоке страны. Я дякую Олесі Яхно, політичному експерту, Дмитру Разумкову, спікеру штабу кандидата в президенти Володимира Зеленського. Мене звати Любомир Ференц, і ми повернемося у цю студію вже після випуску новин «Заман».
Другий тур виборів президента України на фінішній прямій.